На Бердянському напрямку, як повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку, противник наступальних дій не проводив, та попри це ворог не припиняв обстріл наших позицій. Відтак, за минулу добу окупанти з артилерії та мінометів обстріляли 10 навколишніх селищ. На Мар'їнському напрямку наші оборонці продовжують стримувати ворога поблизу Георгіївки та Новомихайлівки, де воїни ЗСУ відбили 14 російських атак. Останні кілька днів втрати українських позицій не фіксуються, а це означає, що просування росіян вдається блокувати. До здобутків можна віднести і те, що наші сили не дозволили їм зробити стрімкий ривок, просунутися на захід і зайти на Мутил. Фактично відбувається контрольоване відведення, яке не призведе до обвалу фронту. На думку військового глядача Владислава Селезнього, після Мар'їнки ворог не зможе швидко просуватися далі, тому що він зазнав там великих втрат. За його словами, окупантам важливіше рухатись від Мар'їнки на Вугледар, щоб забезпечити постійне залізничне сполучення в районі Волновахи. Хоча можуть розділитися, і частина піде у напрямку Курахова та Покровська, щоб вийти на Слов'янсько-Краматорську агломерацію. Зараз незрозуміло, як діятиме ворог, але цілком можливо, що на Слов'янськ та Краматорськ хочуть наступати скоординовано з півдня, півночі та сходу. А на Авдіївському напрямку, як повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку, українські захисники та захисниці продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити місто. Зокрема, за минулу добу наші захисники відбили 13 атак окупантів біля Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще 19 в районах Сєвєрного, Первомайського та Невельського. Аналітики з Інституту вивчення війни з посиланням на геолокаційні кадри фіксують російське просування біля села Степове. Сам населений пункт залишається у сірій зоні. Акцент штурмових дій дещо змістився на північ, де вони намагаються вийти на Бердич, бо йдуть за кожну посадку. Що стосується самої Авдіївки, то єдиний відносно успіх росіян – це захоплення південної промзони, яке дозволило зав'язати бої у прилеглому приватному секторі. Проте під вогнем ЗСУ ворожі штурмові підрозділи тут не можуть закріпитися. Оборона Авдіївки дозволяє українським військовим утримувати ділянку фронту в десятки кілометрів та тримати у напрузі окупантів у Донецьку. При цьому нещодавня заява головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного про те, що протягом 2-3 місяців може статися так, що українські війська залишать місто, свідчить про реально важку ситуацію. Як пояснив військовий оглядач Владислав Селезньов, навряд чи хтось наважиться дати навіть середньостроковий прогноз щодо утримання Авдіївки. Надто багато невідомих факторів, які впливатимуть на розвиток подій. Зараз ворог перестав атакувати наші позиції південніше, проте активніше атакує на півночі. Щодо Степового, то росіяни, маючи там тотальну перевагу живій силі, зуміли витіснити нас, але самі туди зайти не можуть, тому що ефективно працюють артилеристи, які змішують із землею ворожі штурмові групи. Словами військового оглядача Костянтина Машевця, в районі Авдіївки противник продовжує свої спроби реалізувати новий сценарій охвату Авдіївського району оборони ЗСУ, в першу чергу з північного флангу. Протягом декількох останніх днів передові підрозділи противника, атакуючи по напрямку Красногорівка, Новобахмутівка, зуміли частково просунутися за залізницю по напрямку на Бердичі. Однак в подальшому були вимушені відійти безпосередньо до залізничного полотна. На цьому ж напрямку, ймовірно, підрозділам 15-ї окремої механізованої бригади вдалося витіснити передові підрозділи ЗСУ з Степового, і зараз воно, по суті, є сірою зоною. Протягом найближчого часу варто очікувати атаки противника з боку Кам'янки у бік Піщаного кар'єру, а також чергової серії атак у сенсі спроб обійти Коксохім з півночі на Бердичі. Однак, якщо противнику вдасться ще просунутися у бік Авдіївської пожежно-рятувальної частини або пробитися до Піщаного кар'єру з боку Кам'янки, ситуація може загостритись і без гіпотетичного обходу Коксохіму з півночі. Особливо для тих підрозділів ЗСУ, які обороняються в районі Донецької фільтрувальної станції. Далі розповім про втрати ворога. Зокрема, на цій ділянці фронту військові з 53-ї окремої механізованої бригади знищили групу російських загарбників. На опублікованому ролику видно, як БПЛА підлітає до російських позицій, скидає на ворога снаряди. Як результат, було уражено техніку противника, бліндажі з особовим складом та російську піхоту. Також на цій ділянці фронту воїни ЗСУ уразили російську автівку. Ефектними кадрами поділилися військові з 93-ї окремої механізованої бригади. На відео можна побачити, як БПЛА підлітає до російської автівки і влучає по ній. А також наслідки ураження, які зняли вже російські окупанти, і показали, як виглядає російська автівка після того, як по ній влучив наш FPV-дрон. Загалом же, за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 423 російських загарбника. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що крім особового складу було ліквідовано 72 одиниці військової техніки, зокрема 10 танків, 14 бойових броньованих машин, 10 артсистем,
систем, 1 РСЗВ, СПГ, 22 БПЛА, 10 автомобілів та 4 одиниці спецтехніки. На думку військового глядача Олександра Мусієнка, оборона Авдіївки вже досягла трьох важливих цілей. Перша – знищення особового складу та знищення наступального потенціалу російських військ, що завадило їм досягти оперативно-стратегічних успіхів. Друга – Авдіївка витягла на себе російські резерви, надаючи їм можливості наступати широким фронтом на сході. Третя – оборона міста не призвела до перекидання великих українських сил з півдня, і ми, наприклад, не були змушені відмовитися від битви на плацдармах у Кринках. Раніше начальник оперативного управління оборони Генштабу Естонії Тармо Кондла припустив, що захоплення Авдіївки не обвалить фронт. За його словами, російська армія здатна забирати лише дрібні населені пункти і навряд чи зможе найближчим часом окупувати великі території Донецької області, хоча не останню роль тут відіграє забезпечення українських військ. Якщо буде чим захищати Донецьку область, то росіяни мають примарні шанси на її захоплення. Ми пам'ятаємо, як вони 10 місяців штурмували Бахмут і яких зазнали втрат. Активний наступ на Авдіївку триває 3 місяці, і результати для них теж, м'яко кажучи, скромні. Але не маючи даних про наші можливості, я думаю, немає сенсу міркувати, чи візьмуть Авдіївку окупанти, чи не візьмуть.